На каналі Принцеса Злата. І сьогодні я вам покажу своїх равгуків. Ми сьогодні будемо їх кормити. В меню у нас сьогодні полуниця, морква та огірок. Я готова починати кормити своїх равгуків. Як завжди. Самі голодні прокинулись? Так. Ну, а тут іще ситуація така ж сама, але вже краще. Давай піднімемо ракушку, покажемо. Обережно. Вау! О, привіт! Прокидається вже. Але все одно в ромашці купати будемо. Друзі, напишіть в коментарях, чому наш Григорій заходить постійно в ракушку. І що потрібно робити? Погляньте, які вони. Великі, маленькі. Сьогодні в фавориті у Степана у нас морква. Так, а я думала, буде... А може він повзе до полуниці? Та ні, я думаю, що він уже їсть. Так, він їсть. Я буду вам дуже вдячна за вашу допомогу та коментарі. Равликам подобається морква. Равликам подобається полуниця. І огірок теж. Чекайте наступне відео з ромашкою. Всім пока, ви були на каналі Принцеса Злата. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. Всім пока!